Продовжити домашній арешт на місяць зі зміною місця проживання. Таке рішення виніс столичний суд Яні Дугар, підозрюваній у справі про вбивство Павла Шеремета. Як відбувалося засідання, бачили наші кореспонденти. Київський апеляційний суд. На вході десятки людей. Вони прийшли сюди підтримати військову медсестру Яну Дугар. 26-річну дівчину звинувачують у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Із підозрюваною роблять селфі, обіймають і цілують її. Авто Павла Шеремета в липні 2016-го підірвали в самісінькому центрі Києва. Вибух здійснили дистанційно саморобним пристроєм. Причетними до вбивства журналіста вважають 5 осіб. Музиканта та учасника АТО Андрія Антоненка, підозрюваного у замаху на вбивство бізнесмена в Івано-Франківській області Владислава Грищенка, його дружину Інну Грищенко, дитячого хірурга Юлію Кузьменко та військову медсестру Яну Дугар. Напередодні суд обрав останній запобіжний захід – домашній арешт. Дівчина мала перебувати в Дніпропетровській області за місцем прописки у військовій частині та не контактувати з іншими підозрюваними. Сьогодні адвокати намагаються скасувати таке рішення суду. Кажуть, дівчина не винна, досудові експертизи проти неї підроблені. Обличчя на відео не схоже на Яну Дугар. Вони подають 6 файлів, файли між собою плутають, дати плутають, файли не, навіть тими експертами не підтверджуються. І, а на брифінгу, згадайте, да? На брифінгу вони кажуть, подивіться ті слайди, нами досліджено 221 камера. 221 камера. Де фотографування цих 200, хоча б 20, хоча б двох інших камер, так зване фотографування? Звідки взялася ця ідея розвідниці? Вона абсолютно зайва в тій версії, яку поширює сторона обвинувачення. Навіть фізично, не документально, ніяк не підтверджено того, що в 16-му році я могла знаходитися тут. Тобто, у нас дуже туди літо, можна згадати майже, ну, тобто, по годинах кілька. То дійсно була п'ята хвиля демобілізації. Тоді великі бої йшли, Мар'їнка, Красногорівка. Ми чергували з раціями тут. Ми чергували майже цілодобово інколи. Тому просто фізично я не могла ніяк потрапити тут. Прокурори наполягають, мають докази того, що Дугар 3 дні знаходилася поряд із домом Шеремета. Крім того, за словами прокурора, дівчина без дозволу покидала військову частину, тому є ризик її втечі. Достовірності експертизи прокурор певен. До участі проведення експертизи були залучені найкращі фахівці України, а саме фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Це 3 експерта. Крім того, був залучений міжнародний експерт, міжнародний визнаний у світі міжнародний експерт Бірч, який також проводив цю експертизу. Він запрошений був не стороною захисту, не стороною обвинувачення, а експертною установою. Експертиза встановила навіть не тільки по 2 параметрах, тобто по невербальній поведінці і ході співпадання з Дугар, а встановила ще її по портрету, тобто по 3 ознаках. Дівчину обіцяють взяти на поруки військові медики, учасники бойових дій та народні депутати Яна Зінкевич і Михайло Бондар. Зрештою, суд йде в нарадчу кімнату. Яну Дугар залишають під домашнім арештом із зміною місця перебування. Тепер дівчина може жити в Києві до 8 лютого. Рішення обурює присутніх. Одразу після завершення засідання судді розглядають справу Антоненка, підозрюваний на відеозв'язку. Просить замінити 2 членів колегії суддів. Антоненку відмовляють. Наступне засідання відбудеться 10 січня. Галина Якушко, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».